У Миколаївській облдержадміністрації підсумували результати чергового етапу впровадження програми президента України «Велике будівництво». Заступник голови ОДА Ігор Кузьмін під час брифінгу розповів, які об'єкти інфраструктури вже реконструювали або збудували з нуля. Детальніше далі у сюжеті. Велике будівництво – це всеукраїнська президентська програма, яка у Миколаївській області переважно торкнулася доріг, лікарень та освітніх установ. Заступник очільника області Ігор Кузьмін зазначив, на сьогодні після реконструкції 6 приймальних відділень медзакладів вже 5 активно експлуатуються. Наполегливо наздоганяють це роботи по приймальному відділенню в 3-й міській лікарні, яка на початку року пішла в коригування проекту. Заново тендер був проведений міською радою. Замовник по цьому проекту – Миколаївська міська рада. Сподіваємося, що найближчим часом і ми отримаємо не тільки в больниці швидкої медичної допомоги сучасне приймальне відділення, а й в лікарні номер 3. За словами посадовця, з кінця минулого року триває розбудова 9 амбулаторій сімейної практики та загальної медицини. Кузьмін запевняє, що вже цьогоріч більшість цих об'єктів почнуть працювати. Луперіва була проведена, введена в експлуатацію, Галіцинівська закінчується амбулаторія. Ну і по інших тривають роботи, сподіваюся, що найближчим часом ми також їх будемо здавати в експлуатацію. Найбільшою увагою і будівництво та ремонт автошляхів. Відповідно до програми, роботи з поновлення транспортних артерій області проводяться як на дорогах держзначення, так і на місцевих. У нас на цей рік передбачалося 800 мільйонів гривень з урахуванням об'їзної дороги, яка будується в цементно-бетоні від селища Шевченкова до Галіцинова і потім в'їзд в місто Миколаїв з боку Корабельного району. Зараз роботи тривають, розподілено фактично будівництво цієї дороги на 4 черги. По двом чергам роботи йдуть повним ходом і я сподіваюся, що по одній із завдань, які стоять перед будівельною компанією, це вийти на перехрестя доріг між Прибузьким і Галіциново в цьому році. Наразі триває оновлення навчальних та дошкільних закладів. Серед них Галицинівська, Вознесенська та Арбузинська школи. Зокрема, останню вже до кінця року мають здати під ключ. По дитячим садочкам також тривають відповідні роботи. Є Коблевський дитячий садочок, є Очаківський дитячий садочок. Це перехідні об'єкти і вже вони будуть здаватися в експлуатацію в 2022 році. Ігор Кузьмін анонсував, що в облдержадміністрації спільно з керівництвом громад регіону вже триває робота щодо формування списку об'єктів великого будівництва на наступний рік. Передбачається будівництво 17 об'єктів великого будівництва. Це спортивні об'єкти, садочки і школи, як і було в 2021 році. Є окремі проекти, які будуть реалізовуватися Миколаївською обласною державною адміністрацією. Це реконструкція вищого училища фізичної культури, це реконструкція яхт-клубу. Зокрема, реставрація історичної будівлі і реконструкція навколишньої території. А ще чимало спортивних об'єктів, серед яких плавальний басейн «Зоря», фізкультурно-оздоровчий комплекс у мікрорайоні «Намив». Окрім того, в пріоритетних планах облдержадміністрації оновити обласні дорослу та дитячу лікарню відповідно до сучасних стандартів. Олександр Матюшенко, Олег Хусеїнов для МСН.